ток-шоу «Мир чи війна» і в цій частині програми ми продовжуємо, звісно, дискусію про легалізацію зброї, але перед цим, напевно, варто обговорити те, що має передувати взагалі всеосяжному дозволу на зброю. Це право на самозахист, наскільки зараз у нас українці захищені, і чому у нас у підсумку по вироках, по судових вироках ми бачимо, що та людина, яка захищалася, вона є потім осудженою. Тому що є конкретні випадки, про які Катерина згадала. Давайте на відповідному прикладі зараз ми нагадаємо нашим глядачам. От, наприклад, історію з Тернопільщини, так? Дивіться, в селі Глищава 24-річний колишній боєць АТО Андрій Пекельний посварився з молодиками на дискотеці. Ті потім спробували вломитись до нього додому, шестеро нападників вибили двері. Під час сутички Андрій вдарив одного з них ножем, і хлопець невдовзі помер. Тепер ветерану інкримінують вбивство і перевищення самооборони. То чому, пан Андрію, суди частіше стають на бік не жертви, а нападників? Ми ж цього почали. Є питання права на вбивство. Тобто вбивство є злочин, є труп, є справа. А потім з'ясовується, чи правомірна була застосована необхідна оборона. Тому, що в нас преюдиція в тому, що труп визначає злочин, а не дія визначає захист. Ну, така ситуація. А от відповідаючи на запитання, чи потрібна зараз легалізація зброї, є і інше питання. Там, поки наведуть порядок, потім ми там легалізуємо зброю. А чому? Легалізація зброї буде мати ще одну функцію. Вона дисциплінує владу. І правоохоронців, і міністрів, і народних депутатів. І вони будуть розуміти, що 3-5 захисників не відсторонять від їх тих, хто їх обрав. Відколи вони спілкуються з народом, нема там охоронців. Вони не кажуть за спини охоронців, що роблять. І от ті ярі питання, які вирішуються під куполом, вони, коли будуть розуміти, що на вулиці ходять люди, в яких є легальна зброя, це дисциплінує владу у будь-якому випадку. І я не згоден, що є зброя захисту, є зброя нападу. Є зброя, а її застосовують для нападу і для захисту. І зброя не може бути для захисту чи для нападу. Розум створює зброю напад чи захист. І казати, що пістолет – це зброя захисту – ні. На сьогоднішній день це не відповідає дійсності. І от 23 ми повертаємося додому, хтось до власного будинку, а хтось, коли буде йти в стоянці, буде тримати або ножа, або пістолета в кармані. Для чого? Щоб захистити або застосувати. Так, а у вашій практиці, пане Андрію, чи багато було випадків в рамках судового процесу, наприклад, коли людина, яка самозахищалася, фактично, страждає тепер в суді? Людина, яка в Україні захищається, завжди страждає в суді, якщо спіймали. Це аксіома. А чому так? Ну, тобто людина постає перед вибором презумпція або самій померти, або захиститися. Якщо вбили людину, є презумпція винуватості щодо того, хто це зробив. І що стосується взагалі там зброї на полюванні? А ми не з'ясовуємо, скільки тих полювальників кожного року від тієї зброї, як то кажуть, звірюшки мстять, теж відходять в інший світ. Питання зброї – це є питання відповідальності і права. Це не є питання механізму і бізнесу для держави. Оце три питання. А як тоді захищатися? Захищатися як? Ну, от що має людина, що є... Який критерій зброя і захист в суді – це різні питання. На вулиці – це зброя, а в суді – це адвокат. Разом з придбанням зброї, пістолету, особа розумна має отримати договір з адвокатом. Бо якщо вона придбала зброю і застосують її, вона себе не захистить. Є нюанси, як то кажуть. Тобто для чого адвокатам ринок зброї? Це ринок забезпечення захисту. Для чого зброя потрібна населенню? Дисциплінувати владу і народних депутатів. Тому і так свавільна іде, а що ні? У вас 4 стволи. У ваших виборців буде їх 20. Ви будете більш відповідальні. Не подавайте ідею. Паняно, у вас була інформація, відповіді на наші запитання. Я прокоментую цей випадок, тому що зверталися журналісти, я розбиралась у ньому.
По-перше, закон чітко встановлює межі необхідної оборони. В нас допускається необхідна оборона, яка повинна відповідати силі нападу і обсягу нападу. Тобто на людину з кулаками нападають, вона може у відповідь з кулаками. Ну, це так спрощує дуже сильно. Да? За перевищення необхідної оборони у нас дійсно встановлюється кримінальна відповідальність, але є три виключення відповідно до статті 36 Кримінального кодексу. Я зараз всім пояснюю, коли вони не несуть кримінальної відповідальності, якщо вони себе захищали. Це у випадку, якщо на одну людину нападає група. Це якщо є проникнення у житло і якщо напад здійснюється зі зброєю. А тепер чому, навіть якщо такий очевидний випадок, коли приклад, людина, нібито це необхідна оборона, нібито все за законом мала право на перевищення, але все одно є питання в суді, тому що ну, таке життя, іноді дуже складно довести те, що людина сама пояснює. Якщо він один, їх шестеро, ну, уявімо, інших свідків немає. Є його версія, є їхня версія. Експертизами потрібно буде встановити, там, як тілесні шкоди, чи могли так нанести, чи не могли. Але експертиза ніколи не може встановити, що вони один одному точно говорили, звичайно, в цей момент, хто, яка послідовність. Це дуже складно зробити. І іноді це навіть неможливо тоді зробити. Тоді дозвольте на конкретному прикладі. Ви сказали про масове, там, коли там, 6 молодиків і один конкретний. Давайте уявімо просту ситуацію. Є 2 молодики. В одного топор в руці, в іншого лопата, наприклад. І той, хто з топором, з агресією нападає на того, в кого є лопата. І фактично той, в кого лопата, має одразу відломити шмат цієї лопати, щоб довжина відповідала шмату цього топору, і лише таким чином самозахищатися. Ні, це конкретний приклад, це не я вигадав, розумієте? Дивіться, я розумію, що дуже просто сказати, що в нас якісь там погані вироки, що в нас жертви страждають, але там, де трапляється вбивство внаслідок сімейного насилля, там дійсно є відповідь і самозахист. Там я не пам'ятаю випадків, щоб жертва несла відповідальність. Там все-таки можна довести, там Почекайте, доводять. Жінок купа сидить в тюрмі. Купа жінок сидить, тому що вони вбивають. Ні, хвилиночку, тому що вони вбивають своїх чоловіків. Ні, вибачте, я досліджувала, я знаю випадки, ці вироки. Не треба. Жінок. Вони я досліджувала хвилиночку. Вбили, я оприлюднювала дослідження цих це вироків. Це міф існує, що, що там всі жертви сидять. Вбивати. В нас частина вбивств сімейного насилля вчиняють жінки. Частину, не все. Тому тут обережно треба. І не можна так голослівно заявляти, що у нас всі вироки от такі. Ні, не такі. Але бувають обставини, коли нічого, крім показів однієї і другої сторони, не можна встановити. Так буває. Тоді експертиза встановлює фактично. А буває, що експертиза не може встановити. А якщо у нас, буває, дивіться, що нема якщо в нас вже дозволиться зброя, якщо людина зможе її купити, якщо вона зможе в квартирі, в сейфі її ховати, якщо вона використає її для самозахисту, то вона потім теж має доводити, що до неї в квартиру дійсно прийшли її грабувати, звичайно, що це був самозахист. Звичайно, все в суді треба доводити. І нести відповідальність. Воно так і, так і ну, виходить, тобто, що є гучні злочини, які для нас з вами здаються очевидними, але вибач, для вироку їх треба доводити. Вам не здається, що якось треба міняти законодавство? Ні. Треба, ну, треба просто... А якщо людина цього не було, вона когось вбила і просто прийшла і говорить, до мене вдерлися в хату. І я дивіться, роз... у нас була хай доводить, Америка. Так? Ми говорили з нашим кореспондентом. Він каже, що в принципі в Америці зброя це означає самозахист. Тобто немає ні у кого сумніву, що якщо ти проникнеш в квартиру, то це буде самозахист. Це ж не суддя, не про некоторим концепціям, які там є. Там все одно в суді будуть розбиратися, з'ясовувати і шукати докази. Але довкола цієї теми зі зброєю і з короткоствольною вогнепальною на руках є дуже багато міфів, зокрема, що на наступний день зросте рівень злочинності. Ну, це не так, тому що легальну зброю придбавають не для вчинення злочину, бо я перепрошую, придбати для цього легальну зброю, це можна тоді зразу сказати, це я вчинив і все. Тому що це однозначний слід і доказ залишається. Тому все-таки легальну зброю придбавають все-таки для іншої якоїсь мети, от ви розповідаєте, там багато задач є. Злочинці натомість користуються нелегальною, щоб не залишати по собі слід, це зрозуміло. Злочинця, дійсно, ми сьогодні чули з сюжету в Америці, злочинців стримує те, що ймовірність, що в хаті в когось може бути зброя, стримує. І ще є один міф, що якщо дозволять придбавати законно короткоствол вогнепальний, то на наступний день в супермаркеті, там, де є хліб, поряд буде полиця із зброєю.
Оце ж не так. Там встановлюється такий механізм, що не кожен ще його пройде, щоб отримати ту зброю. То, давайте, щоб завершити, я перепрошую, колеги, щоб завершити, зокрема, цю дискусію. Пані Анна, скажіть, будь ласка, є якась статистика, коли людина там захищала своє життя фактично, не розрахувала сили, а що нам каже кримінальний кодекс? Що потрібно розрахувати сили? Він же старий, я правильно вас зрозумів? Потрібно розраховувати свою силу. Ну, вам же не каже, наприклад, ваш супротивник, зараз я тебе вб'ю, і ти це трактуєш як замах на твоє життя, що потім ти можеш вже сказати фактично в суді. Це в стані ефекту все відбувається. Людина не розраховує свої сили. Це все, ну, це все дуже розмито. Наше законодавство гарантує якісь, ну, вибачте на слові, гарантії, так, за тавтологію, людині, яка захищалася, дійсно, і захищала своє життя. Кримінальне право, кримінальний кодекс, да, це матеріальне право. Воно гарантує і ці межі встановлює. Інша справа – кримінальний процес. Бувають різні обставини. Буває навіть така конклюдентна погроза, як от, якби пан Очайкін встав, і я поряд стала, то я така менша вдвічі чи втричі. І просто само, від самого виду людини я можу сприйняти цю погрозу дуже серйозно і відреагувати неадекватно. То от такі моменти, вони вже вирішуються в процесі слідства, ці вже речі треба доводити. Пане Денисе, скажіть, будь ласка, чи є в вашому хоча б профільному комітеті законопроекти чи напрацювання, чи бачення, що треба щось змінити в системі самозахисту? Так, є. Однозначно, 36 стаття і судова практика її досить різниця. Є різні випадки. І тому ми вбачаємо, що поряд з законом про зброю обов'язково має бути уточнена стаття 36 про необхідну оборону. Зараз в нашому профільному комітеті якраз розробляється спільно з профільними міністерствами такий законопроект. І я думаю, що він з'явиться найближчий час і буде підтриманий парламентом. У пана Мілюкова репліка була. З'явиться, якщо у нас і закон про Володимиру, зброю до наступної сесії подавати не можна. Вони прямо не пов'язані один з одним. А, я просто зрозумів, я, щоб знати, що там в комітеті відбувається. Пане Володимиру. Здесь, шановні друзі, я хотів би звернути увагу на одну річ. Коли ми говоримо про захист, наприклад, житла чи захист особи, чи ще якісь інші захисти, необхідно і достатньо, те ж про що говориться у 36 статті Кримінального кодексу, то я хотів би нагадати про те, що коли випущена куля з будь-якої зброї, вона не долітає до меж володіння, вона й далі летить. І далі вона вже за межами приватної власності. І в Америці, і в нас, і скрізь. Ну так побудована фізика. Це вже не законодавство, це не юриспруденція. На це хочу звернути увагу. Наступний момент. Якщо ми говоримо про тернопільську ситуацію, то там було чітко проникнення в житло. І чому там правоохоронці, встановивши, не дочекавшись експертизу, пред'явили підозру, у мене як юриста виникає багато запитань. І тому для більш детального дослідження обставини всі будуть досліджуватись головним слідчим управлінням Національної поліції, визначатися все, що ж там відбувалося. Бо там насправді буде не одна експертиза. Там буде цілий комплекс експертиз. З одної експертизи, коли є мертва людина... Але людина під домашнім арештом. Одною експертизою, коли є мертва людина, нічого не закінчується. І коли є людина вбита, то крім всіх інших статей, відкривається справа і за 115-ю, за вбивство. А далі вже йде всяке дослідження, повністю надання юридичної оцінки всім тим подіям, які там відбувалися. Тому отут давайте говорити чесно про те, що про що говорить Денис Анатолійович. Ми говоримо зараз про те, що самозахист, необхідну самооборону треба на законодавчому рівні уточнювати. Дуже багато неточностей і дуже багато моментів. Я моделюю ситуацію. До мене в помешкання заходять. Я група осіб, вони вломлюються. Тобто в мене є всі абсолютно моменти, які прописані виключенням згідно 36 статті. Я стріляю всю людину. Куля проходить далі, і людина, яка знаходиться просто далі, за межами мого подвір'я, наприклад, на вулиці, цю кулю отримує. Що тоді? Я захищав житло, я займався самозахистом, я не мав умислу вбити. Коли ми говоримо про те, що людина, коли купляє легальну зброю, вона не має умислу з нею вчинювати злочин. Ні, немає. І це насправді це обтяжуюча обставина, коли злочинець, готуючись до вчинення злочину, він купляє зброю. Але тут питання ж і про інше. Тут же ж питання і про те, що у нас насправді є в країні дуже багато випадків, коли люди гинуть і від легальної зброї. Я не буду... Та я нагадаю все-таки, житомирську ситуацію, житомирський приклад на Ставках, так, коли є декілька загиблих, і там була легальна зброя, там була належним чином зареєстрована зброя. Нагородною зброєю знаменита. Давайте будемо говорити по-чесному, що той винахідник, який винаходив зброю,
основну функцію, яку туди вкладав, є якраз вбивати. Так, зрозуміло, далі її можна використовувати як корупційну, як атрибут, як все інше. Я хотів би ще раз звернути увагу, зокрема, до пана Андрія, тому що готуючись до матеріалів, дуже багато різних історій. Насправді, ти шукаєш, там, аналізуєш це все, і багато насправді різних історій зустрічаєш. І до вас, як до людини з досвідом, з практикою, хотілося б запитати таке. От, наприклад, фактично, це не я вигадав, це я прочитав, коли там, умовно кажучи, ти захищаєш себе, своє життя, і виходить так, що ти вбиваєш цю людину. Починається судовий процес. Скільки коштує для того, аби відкупитись? Вибачте за такі запитання, тому що різні суми називають. Там, зокрема, те, що я зустрічав, там 10 тисяч доларів, наприклад. Кладеш і відкупаєшся. Яка у вас інформація з цього приводу? Ну, відкуплятися потрібно на досудовому слідстві, а не в суді. Ну, це неправильно. Ви інформуєте суспільство, доводите до суда і там відкуплятися. Треба, якщо відкуплятися, спочатку. Є дві форми. Фінансувати правоохоронців і фінансувати адвоката. Адвоката буде дешевше, але якщо він буде погано працювати, то будете фінансувати і адвоката, і правоохоронця. Тому питання полягає, що ви маєте точно вказати, в якому місці ви хочете отримати цю інформацію, в якому селі, чи то в Києві, чи то Печерський суд, чи інший. Тоді я вам дам точну відповідь. Як із самообороною, такі речі... Скільки... Давайте в селі Миколаївській області і Печерськ, Київ. В 10 разів буде різниця. Більш того, в селі ще можуть і не знайти того, хто захищався, якщо кабанця віддати одразу. Поставити питання. Знаєте, просто... от коли ми говоримо про фінансувати правоохоронців, я хочу нагадати про відповідальність за, от, за оце так зване в лапках фінансування правоохоронців на етапі досудового слідства. І можна навіть загриміти, заграти за, отаке, за отаку ідею їх фінансувати. Тому отут, отут треба особі захищатися, якщо вже особа вчинила і злочин, через фахівців. А 100% гарантією не відповідати є злочин не вчиняти. Але якщо вже вчинила, то далі треба вибудовувати лінію захисту. Але я тут питання не буду рекламувати адвокатів. Я тут буду рекламувати кримінальний кодекс, який говорить про те, що якщо фінансувати правоохоронців на етапі досудового розслідування, то можна додати собі терміну, або навіть не будучи винуватий в тому злочині, отримати собі інше. А тепер увага, всі матимуть змогу сказати, зокрема, по репліці, але після реклами. Але всі, обіцяємо. Зараз реклама на НТН і повертаємося.